Його сортують, пресують та складають для подальшого транспортування і переробки. Станція заготівлі вторсировини «Проєктна 3» в Ужгороді працює вже понад 18 років. Сюди привозять сміття чи не з усієї області. Приїжджає наша техніка, яка збирає по місту вторсировину, або, наприклад, від наших клієнтів. Вона вся переважується, вигружається тут, і далі це все йде по гідравлічним пресам на пресування. І вже у вигляді тюків пресований картон чи полімерна плівка відправляється далі на переробку на заводи. Тобто, от, наприклад, зараз пресується тут плівка, яка найближчим часом буде відправлена, скоріше за все, у Львів або в Черкаси. Ну, а тут ви можете бачити, наприклад, уже попресовану полімерну плівку, там ззаді тюки з картоном. Так воно відбувається у нас. Картон найчастіше привозять супермаркети та цілодобові крамниці. Склобій – мешканці Ужгорода. Руслан Шварц додає, кількість вторсировини залишається незмінною в порівнянні з довоєнними показниками. Полімери більше нам здають комерційні підприємства, тобто, наприклад, якісь заводи, там завод мінеральних вод, для прикладу, чи завод електроніки. Скло більше нам здають, як не дивно, люди. Але, наприклад, той же самий екобус, який щосуботи їздить по місту, він збирає саме від населення, і саме від населення він стабільно привозить по півтонни. Дуже велика кількість внутрішньопереміщених осіб. Вони привезли з собою культуру сортування, наприклад, з того самого Харкова, Києва, Дніпропетровська, де це трошки на вищому рівні, ніж у нас в Ужгороді. Повномасштабна війна вплинула і на станцію переробки вторсировини. Частина робітників пішли на передову, дехто потрапив під мобілізацію. Тому тут також відчувають брак кадрів. Сьогодні по всій області лише кілька підприємців офіційно займаються збором вторсировини, а більшість відходів і досі потрапляє на звалища чи у річки. З Ужгорода, наприклад, на той же Барвінок. Там є потреба в якомусь підприємстві, яке би саме займалися обробкою відходів, які туди потрапляють. Тобто в ідеалі це мало би бути на початку вагова сортувальна лінія, і після якої вже відберуться вторинні ресурси, і далі вже ті відходи, які вже не сортуємі, вони би мали йти на якісь утилізаційні процеси. Тобто саме ефективний залишається сміттєспалювання. А високотемпературне спалювання, де ні викидів, ні відходів практично не лишається. Там, де громада підтримує сортування, станція вторсировини пропонує долучитись до проєктів, які можуть покращити екостан ОТГ. У нас є успішні кейси саме от такої концепції. Наприклад, Турія-Реметівська ОТГ, територіальна громада село Турія-Бистра. Він успішно це все сортує, збирає, пресує, ну і привозить нам далі, щоб ми вже доправили це на переробку. Ми відправили один із таких пресів і контейнери в Великий Березний, передали їх комунальному підприємству їхньому. І я думаю, що найближчим часом вони ще встигнуть це поставити. Тому це, в принципі, дуже успішно і воно працює. Подібні контейнери можна побачити і в обласному центрі Закарпаття. Саме туди можна приносити чисте відсортоване сміття, яке в подальшому надійде на переробку.